Дороги до історичного замку Паланок в Мукачеві знову в ямах. Водіям доводиться навіть порушувати правила і виїжджати на зустрічну смугу. Керманичі скаржаться на жахливий стан автошляху, який веде до туристичної родзинки міста. Що вам казати, тільки доріг нема, не було і не буде. Одно, що ти могли зробити, то здесь асфальт, що парковка для АЛМ. Остальное все ужас. Тамка, все нерівне, розбитоє, коротше, фури їздять туди-сюди. Одним словом, ужас. Краще би зробили один раз капітальний ремонт, аніж ці ямки залатували, тому що вони кожен раз після дощу просто розвалюються. Їздити, ремонтуєш машину. Так само, як і ходити, тротуари теж не дуже. Чесно сказати, що говорити? Не треба нічого говорити. От перше навіть. От дивіться, бачите? Що ще сказати? Служба доріг не займається, тому що дороги передані на баланс на капітальний ремонт. Фірма в стороні ШБУ-77 там і другі. Ті частні фірми, які приїхали на Закарпаття, вони взяли в капітальний ремонт, вони і проводять і обслуговування дороги. Оце фактично їх робота має бути. Трошки би підремонтувати треба було. Не буде з того ні. Ні? Так недавно робили. Та яма на ямі, ви питаєте за дороги. Мало підремонтувати треба. Та може весною буде. Цю дорогу ремонтували у вересні 2022 року. Але місцеві кажуть, якби виконали роботу якісно, то не довелось би повторно ремонтувати автошлях. Жах, що тут робиться. Кожен місяць тут асфальтірують дорогу. Дивіться, що вони роблять. Наклали щебня, щебень летить за мою огорожу до вікна прямо. Подивіться, що з огорожею зробили. Та це ужас єден. Це круглорічно, я пишу, круглорічно відділ міського комунального господарства пишу, щоб щось робили з цю дорогу. Уже асфальта нема. Прийдуть робити і згребуть от щебінь і висиплють мені на вулицю перед капуром. Як може таке? Я з костилями після операції, з двома костилями, я ходила вбирати вулицю. Це може таке робити? У мене не є слов прямо. Тим часом заступник начальника з ремонтів та експлуатаційного утримання доріг запевняє, що наразі коштів на ремонт доріг по вулиці графа фон Шемборна немає. На даний час фінансування з листопада місяця державних доріг практично відсутнє. Тому, якщо коли виділять гроші, ми фінансування на дороги державного значення, будемо бачити, які цифри і що. Тому що завдання стоїть поки що, у нас йде війна, завдання стоїть тільки утримувати дорогу Київ-Чоп. Для проїзду, в який йдуть спецгрузи, для ЗСУ і так далі. Все решту поки що підрядники утримують практично за свої кошти, тому що фінансування державне наливає. Дорожній фонд забрали у загальний фонд, тепер розподілили. Поки що ми не знаємо, наскільки нам, що нам дадуть, скільки там хватить і що ми зможемо за то зробити. Ми би, звісно, хотіли поробити все, але вже як вже воно буде, так буде. Будемо бачити, коли доведуть фінансування, будемо потім вже оцінювати ситуацію. Поки що ми нічого не можемо сказати, гроші ще не доведені. Дорожники кажуть, зараз в пріоритеті дорога з сполученням Київ-Чоп, а кошти важливо спрямувати для підтримки ЗСУ.